Хтось постійно скаржиться, що по місту розвелось багато безпритульних тварин, а хтось постійно працює, щоб ці чотири лапі знайшли своїх люблячих та турботливих господарів. То що суботи у Смілі юні волонтери з молодіжного простору всі свої» Та представники громадської організації Чотири лапи виходять на бульвар Бобринського. Вони пропонують перехожим взяти маленьких пухнастиків у свої домівки. Всі тварини доглянуті і проліковані. Назва цієї акції Візьми лапи в добрі руки. Волонтери пропонують стати з ними поруч всім людям, хто між у соціальних мережах постинок, шалт у добрі руки. Такий собі флешмоб з пошуку нових домівок для хвостиків. Також небайдужих, що не можуть з тих чи інших причин взяти тваринку до себе, просять підтримати цей проєкт матеріально. Адже для того, щоб кошеняти цуценят перетримувати потрібен корм. Також всім підопічним, яких волонтери підібрали з вулиць, проводять лікування, профілактику та роблять щеплення. Це саме для того, щоб віддати новим господарям здорових та енергійних чотирилапих малюків. Всі наші підопічні це результат жорстокості та байдужості, та ми завжди віримо, що у кожного з них буде свій дім і сім'я. Написала на своїй сторінці голова громадської організації чотирилапи Юлія Данильченко. Тож, якщо ви хочете собі домашнього улюбленця або можете допомогти матеріально для утримання хвостиків чи просто придбати їм корм, ласкаво просимо щосуботи з 10 до 13 години на бульвар Бобринського.